Трагедія на Прикарпатті. Під час стрільб у шкільному гуртку загинув 14-річний юнак. Хлопець помер від поранення. У нього стріляли з пневматичної гвинтівки. Як це сталося? Хто стріляв? І де в цей час був вчитель? Жанна Дучак з'ясовувала. Трагедія сталася в сільському ліцеї під час занять із захисту України. Для учнів 11 класу це був останній за розкладом урок, тож викладач об'єднав його із гуртковим позашкільним заняттям для учнів 9 і 10 класів. Готував школярів до обласного змагання зі стрільби. Саме в цьому коридорі і облаштував вчитель імпровізований тир. Мішені були розміщені на ось цих дверях, а тут перебували і самі учні. Стріляли троє по черзі, а ще один учень заряджав і подавав пневматичну зброю. Передаючи зброю черговому стрільцю, 15-річний школяр випадково натиснув спусковий гачок. Загиблий мав стріляти наступний. Він тільки заряджав, розвертається до дитини, складає цю гвинтівку. Замість запобіжника він, так пояснює дитина, дитина натиснула на спусковий гачок. Це було близько 2-3 метрів до дитини, до потерпілого. Металева куля потрапила школяру в груди зліва. Викликали швидку, але хлопець помер до приїзду медиків. Йому було 14 років, він навчався в 9 класі. Поліцейські встановили, що пневматичну зброю для ліцею цьогоріч закупила ОТГ на прохання директора для проведення практичних занять зі стрільби. Куплені для цього навчального закладу 3 пневматичні гвинтівки, яка не передбачає отримання спеціальних дозволів на придбання. Тобто вона не передбачає і не передбачено якісь спеціальні умови для зберігання. Однозначно, стрільби не повинні відбуватися в коридорі загального користування. Не мав права вчителі доручати школяреві заряджати зброю, кажуть правоохоронці. Директор ліцею запевняє, що не знав про проведення занять зі стрільби в коридорі навчального закладу. Стрільби не було дозволено, скажу так. Вчитель у вас питав, ви не дозволили, чи він не питав? Він не питав. Все, я більше нічого коментувати не буду. Це єдине, що я вам скажу. Чи є якісь приміщення обладнане для стрільб для дітей, щоб вони могли займатися? Ні. Вчителеві 60, в школі працює понад 35 років. Колеги розповідають, чоловік доволі досвідчений в справі зброї, адже щороку возив хлопців на стрільби на військово-польові збори. Сказати, що він не обізнаний з технікою безпеки, я не можу. Чому він це вчинив, чому він не повідомив нікого, я не можу зараз сказати. Проти вчителя правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків». Його затримали, і сьогодні суд мав обрати запобіжний захід, але він потрапив в лікарню. У цього вчителя було, наскільки мені відомо, 3 інфаркти і операція на серці. Тому абсолютно не дивує, що він потрапив у лікарню. Розпочали службове розслідування і в профільному обласному департаменті, за результатами якого буде надано правову оцінку і діям директора. А ще в поліції створили робочі групи, які перевіряють, яких ще навчальних закладах області є така зброя та хто і як нею користується. А от Пасічнянській громаді через трагедію оголосили триденну жалобу. Із Прикарпаття Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».